Друзі, всім привіт! Ось такий маємо блок живлення. Дуже схожий на Xiaomi, написано 67 Вт. Вихід 1 USB Type-A. Бачимо виходи 5 вольт 3 А, 9 вольт 3 А, 12 вольт 2,25 А. Бачимо тут 27 Вт, 27 Вт. І в кінці чомусь в китайців вийшло 67 Вт. Чому? Не зрозуміло. Ну, насправді даний блок не має взагалі ніяких стандартів, окрім 5 вольт. І, власне, за вартість, яку він куплений, він вроді як нормальний. В принципі, дай Бог, щоб він видавав 2 А, і цього вже цілком достатньо для більшості пристроїв, враховуючи його вартість. В руках він такий приємний, важкенький. 78 грам. Ну що ж, давайте глянемо, як він працює. Без навантаження маємо 5,17 вольта, що цілком нормально. Давайте навантаження дамо йому в 1 А. Отже, 1 А тримає, напруга незначно просіла. Цілком собі люкс. Ставимо 2 А. От саме роз'єм може не пропускати, але загалом ось 2 А дає. Ну слухайте, прекрасний блок, що хотіти за його вартість. Вроді все дуже добре. Але все це розбивається об пульсації, які видає даний блок живлення. Бачимо напруга пік-то-пік 250-230 мВ. Середні блоки живлення вважаються до 100 мВ, дуже хороші, менше 50 мВ, все, що більше 100 мВ. Ну, менша біда – це просто пришвидшена деградація вашого акумулятора у пристрої, а більша біда – це реально спалені плати, спалений контролер живлення у вашого телефона, MP3-плеєра чи будь-чого іншого. Давайте дамо 2 А. Хоба. Даємо майже 2 А. І бачимо практично зашкал майже 300 мВ. Практично 300 мВ. Загалом жах. В принципі, даним блоком живлення не можна взагалі нічого заряджати. Так, ну і давайте розберемо це чудо китайської інженерії. Я так розбираю, бо мені його не шкода. Ну слухайте, китайці постарались, щоб ви не побачили вміст даного блока живлення. Проти лома нема прийому, як то кажуть. Опана! Що ми бачимо? Простенький блок живлення 5-вольтовий з маленьким трансформатором, одним єдиним вихідним конденсатором, а саме цікаве, що тут китайці поставили просто металеву пластинку для того, щоб підняти вагу даного блока живлення. Я навіть не здивуюся, якщо вони підібрали пластинку таким чином, щоб даний блок живлення важив так само, як оригінальний Xiaomi. Ось така практично порожня плата. Маленький трансформатор, ватт на 10. Тобто 2 А він мав би видавати. Дякую китайцям, що поставили хоча б щось схоже на запобіжник. Один конденсатор вхідний, високовольтний. Конденсатор для роботи контролера. Оптопара, яка слідкує за напругою. І один єдиний вихідний конденсатор.
сумнівної якості, хоча б написали Low ESR, але насправді він може бути і не Low ESR, він може бути стандартний. Поставили на 16 вольт, хоча тут більше 5 вольт нема, видно, ви не знали про пульсації. І 680 мікрофарад. Без керамічного конденсатора, який мав би шунтувати даний електроліт, цьому електроліту дуже швидко настане повна дубця. Ще дивіться на якість пайки, це високовольтний конденсатор. Ось така якість пайки. А саме основне, що гляньте, між оцими контактами, між цими доріжками напруга може доходити до 400 вольт. Ну, 310, 320 прям постійно. І зверніть увагу, наскільки маленький проміжок. Звісно, так робити не можна. Тут мають бути фрезеровані такі частини між високовольтною і низьковольтною частиною. Ось тут все, де може пробити, має бути зафрезеровано. І те, що в даному блоці живлення це зроблено і зафрезеровано, вказує ось цей квадрат в квадраті. Бачите, тут є всі сертифікати необхідні, але насправді тут немає нічого. Це просто самий найбільш зекономлений блок живлення, який взагалі може бути. Ну, що тут сказати? Звісно, оце діло ми не поправимо. Тобто тут такі маленькі зазори залишаться. Тобто блок живлення вже є небезпечним. Ну, проте можна зробити частішу напругу для того, щоб цим блоком живлення не було страшно заряджати будь-що. До речі, зверніть ще цікавий факт. Китайці на оптопару, яка контролює напругу, поставили конденсатор керамічний. На конденсаторі згладжуються якраз ось ці пульсації, і контролер може виставити адекватну напругу. Тобто вони знали, що на виході космічний рівень пульсацій, і вони поставили конденсатор на контроль, але не на вихід. Тобто пульсації пішли на вихід, вбивають даний конденсатор, вбивають ваші пристрої. Но блок живлення працює на диво. Ну що, пропоную поставити тут два керамічних конденсатора прямо поверх цього і подивитися, як зміниться характеристика даного блока живлення. Отже, я знайшов у себе ось такі два конденсатори. На вигляд вони схожі на 10 мікрофарад. Ну, тому що в мене таких номіналів є, по-моєму, тільки 10. 1 і 10. Давайте глянемо, наскільки ці конденсатори. Оце 7 мікрофарад, ну, типа 10. І другий. Ну і другий типа 10. Ну от так, на скору руку я це тут підпаяв. І того напруга не змінилась, як бачите, вроді нічого не помінялось. І того при 2 амперах 200 мВ, при 1 ампері 170. Стало трішки краще, але взагалі не вражає. Так, і ще в мене є ось така ідея замінити вихідний конденсатор на ось такий твердотільний, умовно вічний, 470 мікрофарад, навіть меншої ємності, ніж був на 680. Ну і кераміку я теж залишу. І того замінив на ось такий конденсатор. Залишив ці ж керамічні конденсатори, ну подивимося, що з цього буде. Буде толк чи ні. Так, ну працює це вже добре, напруга не змінилась. 1 ампер тримає. О, ну це вже зовсім інше діло, правда? 50-60 мВ, ну це прекрасно. А 2 ампера? – 50 мВ. Ну, то це взагалі прекрасно, це як в хороших блоках живлення. Хочу витягнути близько до 2 ампер. Ну ось, 50 мВ.
Ну, чудово, частота напруги прекрасна. Так, і зважимо без того металу, скільки це все діло важить. 44 грами. Не дивлячись на те, що частота напруги вже досить хороша в такого блока живлення, і ним справді можна заряджати багато чого. Но мораль басні така, що ви не знаєте, що ви купляєте. Тобто у вас є всі сертифікати, але насправді всередині дуже поганий блок живлення на дуже поганій елементній базі. Він може коротнути чи прошивати, загорітись і зробити вам пожежу. Тому такі блоки живлення є реально небезпечні. І користуватися ними, звісно, що не можна. Но тим не менше воно продається в нас, люди купляють, ставлять на зарядки свої телефони. І це, звісно, сумно. Ну що ж, народ, заряджайте свої телефони хорошими блоками живлення, а не ось такими. Якось так. Всім пока.